У Миколаєві завдяки відеосистемі «Гарпун» патрульні знаходять викрадені автомобілі. У обласному палаці культури відбувся концерт на честь нацгвардійців. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. У Миколаєві завдяки відеосистемі пошуку викрадених автомобілів «Гарпун» правоохоронці знайшли три автівки, які були в розшуку. Як працює система та чи реагує на євро-номери – далі у сюжеті. У базі даних системи «Гарпун» номери викрадених автомобілів з усієї України. У Миколаєві вже є перші результати. За два тижні роботи даної підсистеми вже є позитивні досягнення, а саме затримано три автомобілі, які перебували у розшуку. Дані транспортні засоби перебували у розшуку за територіальними підрозділами головних управлінь у Київській області, Кіровоградській, а також Вінницькій області. Ініціаторів розшуку даних транспортних засобів повідомлено, наразі тривають слідчі дії. Відеоспостереження ведеться у реальному часі, тому коли система виявляє збіг номерного знаку автомобіля, який рухається, з тим номером, що є у базі, одразу передає орієнтир патрульним. Патрульні, в свою чергу, на планшеті бачать інформацію з позначкою «Гарпун». В першу чергу вільний наряд або наряд, якому прийшло завдання, повинен виявити даний автомобіль, затримати його, та на місце викликається слідчо-оперативна група для подальшого з'ясування всіх обставин. Обставини можуть бути різними. Авто могли викрасти, або на ньому може бути арешт, накладений Державною виконавчою службою. На місце події направляється слідчо-оперативна група відповідного територіального підрозділу, де вже на місці проводяться невідкладні слідчо-оперативні дії, а також відбувається вилучення даного транспортного засобу. Після чого інформується ініціатор розшуку. Наприклад, якщо це територіальні підрозділи інших головних управлінь. «Гарпун» працює через камери, встановлені в рамках міської програми «Безпечне місто». Для ідентифікації номерних знаків використовують спеціальні системи та алгоритми. Закордонні номери також зчитуються. Один з розробників програми «Безпечне місто» Євген Богаченко розповідає, як в Миколаєві ущільнюватимуть систему відеоспостереження за автомобілями у розшуку. В планах, звісно, знову ж таки та інформація, про яку я говорив. Всі в'їзди, є якісь бокові дороги, які дозволяють обійти. Тому ми спеціально не афішуємо точні місця камер, які працюють в режимі розпізнання номерів. Звісно, камерами, які будуть розпізнавати номери. Плануємо насичувати центр міста, тобто і околиці. Тому що чим більше покриття, тим більший шанс отримати максимально швидкий ефект. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. З нагоди 75-ї річниці створення Південного територіального управління Національної гвардії України у Миколаївському обласному палаці культури відбувся концерт. 23-річний Ігор Шестак в лавах Нацгвардії два місяці, проходить строкову службу. Говорить, Нацгвардія змінила його життя. Моє бачення сталося, що підготовка стала краще. Я якби собою особо не займався такими. А тут вже положено займатися все. Характер становиться кріпчіше. Ти розумієш, що то, що якби я там працювати не буду, то що ти не цінуєш те, що в тебе є. Як коли ти йдеш вже до військової, до армії служити, то в тебе появляється поняття того, що могло б бути пройти цей путь, шлях якби раніше. Концерт влаштував академічний ансамбль пісні й танцю Національної гвардії України в рамках туру «Півднем України». Про репертуар розповів художній керівник ансамблю Павло Пеньківський. Завжди на наших концертах присутні як молодь, це 70-80% в залі, так і ветерани. Тому репертуар ми підбираємо, щоб і для молоді, молоді артисти, а також для літніх людей, які люблять українську пісню, українську естрадну пісню, фольклорну. Та в нашому репертуарі і козацькі пісні, і джаз, і естрадні пісні українські, і класичні, що сьогодні ви можете почути на нашому концерті. Добрі люди, добрі люди, чисті душі на Христо. Добрі люди, є люди, у них серця мостиня. Редактор
27-річна Ганна Топор в Нацгвардії 3 роки. Каже, серед чоловіків військовослужбовців почувається комфортно. Сьогодні жінка не у військовій формі. В формі, чесно, мені теж дуже подобається ходити. Дуже. Я себе відчуваю самовпевнено якось. Дуже позитивний настрій в мене, як я приходжу на роботу, вдягаю форму, якісь крила, може, виростають за спиною. Мені геть не важко. Не важко геть. Нема такого, щоб там жінка в армії, що тут. Ні, такого у нас нема. У нас чоловіки дуже поважно відносяться до жінок. Допомагають, якщо потрібно, підказують. Дуже легко. Начальник відділення роботи з особовим складом військової частини 3039 Сергій Кирічок розповів про історію створення Південного територіального управління Національної гвардії України та його досягнення. Сьогодні у нас урочиста подія. 8 серпня 1944 року був створений 255-й полк конвойної охорони в місті Одеса. Південний регіон військової частини приймали неодноразову участь у заходах масової охорони масової безпеки. Приймали участь, коли в місті Миколаєві відбувалася епідемія холери. Також особовий склад неодноразово виїжджав на різноманітні події, які стосуються наших функцій Національної гвардії України, місто Київ, місто Одеса, Крим. Концерт тривав годину. Далі артисти попрямують до Херсону. Світлана Кльосова, Юлія Коскова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Передаю слово колегам з нового дня. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:00.